З 29 квітня у їдальнях закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади встановили посттермінали для оплати обідів за допомогою дитячих банківських карток. Цей крок спрощує процес оплати обідів для учнів та робить його безпечнішим. Ініціатива дуже хороша. Ми, якщо на неї вже трошки чекали, тому що дійсно після встановлення терміналу, вони встановлені у всіх шкільних їдальнях Мукачева, процес обслуговування діток йде швидше, краще і не менш важливо, безпечніше. Посттермінали створюють безпечне середовище для обслуговування школярів. Адже тепер працівники їдальні уникатимуть контакту з готівкою, на якій зберігаються чимало інфекцій. І, звичайно, безготівковий розрахунок пришвидшує обслуговування дітей. Ми не касаємося стільки грошей. Я дала замовлення, мені видають і дітки, їжу, і дітки розраховуються зручніше набагато. У нас саме великий наплив діток в 11-12 годин. Тобто тоді обіди, практично обіди, всі йдуть через термінал. Ще однією перевагою є контроль витрат учнів. Картки прив'язані до рахунку одного з батьків. Мама чи тато отримують сповіщення про кожну операцію або отримують запит на поповнення рахунку, якщо грошей на покупку дитині не вистачає. Батьки також мають можливість встановити денний ліміт використання коштів. Для батьків, що батьки можуть встановити денний ліміт для дитини і тим самим чином якби керувати витрати своєї дитини в шкільній їдальні. Зараз то напої, водички, якийсь холодний чай, водичка не газована, то зараз такий період і обіди. Школярі вже активно користуються новою послугою та все частіше розраховуються у їдальні картками чи обирають оплату за допомогою гаджетів. Це дуже зручно, тому що черги в їдальні стали набагато меншими, а розраховуватись картою набагато зручніше і швидше, ніж готівкою. Користуватися терміналом – це дуже зручно, тому що не потрібно носити з собою багато готівки, розраховуватися готівкою, не потрібно шукати решту. Це набагато скорочує час покупки, так, обслуговування. Я завжди користуюся лише карткою, тому що це набагато зручніше для мене. Зізнаються, і самі почали контролювати власні витрати. Ініціатива дуже хороша. Я досить спокійно, з радістю. Це дуже спрощує нам життя в цілому. Будуть менші черги, менше треба буде очікувати решту. В цілому можна контролювати свої витрати. Розвиває нас, так скажемо, фінансову грамотність. У їдальню щодня приходить чимало дітей, тому систему розрахунку картками освоїли швидко, розповідає пані Наталя. Діток у нас чимало. Діти, у нас школа велика, так дітки люблять відвідувати їдальню. Придбати можна і булочки, і гарячі обіди за бажанням на вибір. І від дня, вже тиждень, здається, трошки більше тижня у нас встановлений термінал. І з кожного дня діток, які користуються картками, тобто посттерміналом, стає все більше.